Менше як 3 тижні і 25 тисяч підписів зібрано. Українські фермери на сайті президента зареєстрували петицію. Аграрії вимагали до закінчення війни та ще на 2 роки після перемоги відкласти збільшення максимальної площі сільгоспземель в одних руках зі 100 гектарів до 10 тисяч. І от це звернення зібрало необхідні 25 тисяч голосів. Тепер петицію має розглянути президент. Українці і фермери згуртувалися навколо проблеми, яка заважає рухатися вперед. Адже це питання надзвичайно важливе для наших аграріїв. Важливо, що українські фермери виступають не проти ринку землі. Вони просять державу підтримати їх і залишити можливість придбати паї після перемоги. Долучаємо до нашого ефіру автора петиції Андрія Дикуна, голову Всеукраїнської аграрної ради. Пане Андрію, вітаю в ефірі. Доброго вечора. Отже, чи можна 25 тисяч голосів вже назвати маленькою перемогою? Ну, по-перше, я хочу подякувати всім українцям, хто долучився, тому що дуже багато аграріїв телефонували і говорили, що є великі проблеми з сайтом, важко зареєструватися, важко проголосувати. Тому без підтримки українців, нашого народу, ми б це не зробили. Як ви вважаєте, з цих 25 тисяч підписів це лише фермери, чи це і звичайні українці підписували цю петицію? Я думаю, що це там фермерів декілька відсотків. А все інші українці? Ну, безумовно, тому що це така проблема, яка дійсно турбує всіх. І, зокрема, напевно, найбільше тих людей, які живуть безпосередньо біля землі. Це і власники паїв, які не є фермерами, але які здають паї в оренду. Це зрозуміло. Пане Андрію, що далі? Тепер чекаємо рішення президента, розгляду президента. Що тепер далі будете робити? Знаєте, ми всі чекаємо рішення нашого президента. І я дуже сподіваюся, що він зможе знайти відповідь на питання, яке мені задають наші аграрії, які сьогодні захищають Україну в складі Збройних сил України. Вони мене питають одне. Скажи, будь ласка, ми кожного дня ризикуємо своїм життям за кожен метр української землі. Хто в Україні має кошти, щоб купувати 10 тисяч гектарів землі під час війни? Невже це не зрозуміло, що всі гроші треба витрачати сьогодні тільки на Збройні сили і на перемогу? А після перемоги нехай працює даний закон. Тому це дуже важке питання. У мене немає відповіді на це питання. Я не розумію, чого до цього часу Верховна Рада України сама не зрозуміла, що це питання треба підняти. Ми неодноразово зверталися в комітет, але все було марно. Тому в нас одна надія на президента. Я розумію, що наш президент сьогодні зайнятий одним питанням – це нашою перемогою. Але я сподіваюся, що він нас почує. Тому що дуже багато людей, які мають відношення до землі сьогодні в Збройних силах України. І всіх людей також є питання. А чи планували ви використовувати якісь, можливо, інші інструменти для того, щоб достукатися до нашої влади, крім петицій? Я маю на увазі, можливо, відеозвернення в соціальних мережах, адже наші можновладці, вони дуже такі соціально активні. Ну і добре реагують на дописи у соціальних мережах, які підтримують українці. Ви знаєте, ми як аграрії, ми не є фахівцями там в СММ. Я нещодавно таке словосполучення вивчив. Ось, не дуже вміємо сильно ставити лайки. Не так багато блогерів серед аграріїв ви знайдете. Ось, тому якби наше ключове завдання сьогодні – донести цю інформацію до наших громад. І ще навіть до підписання петиції ми чули неодноразово там та громада. Сьогодні громади починають приймати звернення. Громади там ОТГ, міст. Обласні ради починають приймати звернення до президента України, щоб звернути увагу на дане питання. Ми розуміємо, що сьогодні для всіх українців на першому місці стоїть перемога. Тому робити якісь різкі речі, різкі заяви ми не можемо і не будемо, тому що ми в першу чергу повинні перемогти нашого ворога. Але ми сподіваємося, що і петиція, і звернення громад також наш президент почує. Ну, вже були б випадки, коли президент реагував на петиції і доволі позитивно для авторів цих петицій. Тому будемо сподіватися, що і на вашу петицію теж буде позитивна реакція, або принаймні це дозволить обговорити і це питання із аграрним комітетом, якщо вже не вдасться повністю призупинити, поставити на паузу другу чергу реформи, то принаймні
вас допустять до обговорення і спільно ви зможете знайти якесь рішення. Будемо стежити за цією ситуацією і коментувати її протягом майбутніх ефірів. Дякуємо вам, що знайшли час долучитися. Андрій Дикун, голова Всеукраїнської аграрної ради, був з нами на прямому зв'язку. І принагідно нагадуємо, що петиція, в якій ви теж брали участь, за яку ви голосували, вже набрала 25 тисяч голосів. І будемо чекати на реакцію президента.